не стригся півстоліття і відростив шевелюру завдовжки понад 5,5 метрів. Та перукарню 77-річний Аке Їжэнг з китайської провінції Сичуань відвідує принаймні двічі на місяць. Там йому миють голову і заплітають дреди. Це відео прилюднила в мережі його невістка. Ролик за кілька днів переглянули 1,5 мільйона разів. Коментатори радять Фулоханові звернутися до книги Гіннеса, аби зареєструвати рекорд. Утім, чоловік відрощив волосся не заради слави. Він припинив стригтися, коли йому було 23, бо хтось переконав його, що довге волосся – це запорука здоров'я і довголіття.